3 роки прикрашають вулиці села Чагарі 6 фігур тварин і 2 химерні істоти. Встановили оригінальні скульптури, щоб привернути до села увагу. Автором цих робіт є дизайнер і скульптор Олексій Степанов. Йому вдалося навчатися у Королівській академії мистецтв Л'єжа, а згодом попрацювати в Бельгії. Працюючи спершу над створенням копій скульптур для Британського музею і Лувру, Олексій згодом очолив невелику дизайнерську фірму. Першим серйозним проектом став декор для тераріумів Антверпенського зоопарку. До Чагарів Степанова запросив заможний уродженець села, а нині киянин Михайло Мацієвський. Місцеві помічники за ескізами виготовляли основну, а завершальні роботи робив вже сам скульптор. Майстер використав звичні матеріали – цемент, пісок і воду. Щоб витвори були на руки, додав всілякі добавки. Скільки коштують створіння, в селі не розголошується. На початку населеного пункту біля ставка встановлена метрова бетонна жаба в оточенні лебедів і риб. Птахи поглядають у бік води, сом киває приїжджим, знімаючи капелюха. Біля скульптур зупиняються туристи, фотографуються. У другому кінці Чагарів, дорогою до копиченців, мандрівники зупиняються біля Мавки і Лукаша, які сидять на 10-метровому дереві. Увечері біля статуй вмикають підсвітку. У центрі Чагарів фігура архангела Михаїла. За задумом скульптора архангел летить головою вниз, убиває змія і відкриває дітям книгу знань на сторінці зі словами Шевченка: «Учітесь, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь». Композиція містить 2 музичні фонтани з підсвіткою. Ці витвори так сподобалися жителям, що вони масово вирішили наслідувати майстра. Тепер на кожному сільському подвір'ї стоять міні-скульптури або оригінальні клумби, оздоблені камінням, деревиною і пластиковими пляшками. Плани на майбутнє далекосяжні. Поряд з архангелом селяни планують звести замок, в якому буде дитячий садок, басейн, школа і перша в Україні сільська філармонія. Фундамент закладуть вже восени. З Тернопільщини Віктор Поворозник для програми «Події НТК».